Ну что, здрасте, друзья. Вечер в хату, ребятульки. Я мама Ріка. Сергей Середа. Короче, чем мы занимаемся на карантине? Тередадин, перебивочка. Зая. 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 Что? Зая, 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 Зая. Я немного занят сейчас. Что такое? Чем ты занят? Чем ты занят, блин? Так, ну что, мы... Ну что, мы приехали, да, приехали с Таиланда и, ну, хотели, типа, поработать, но особо не получается, потому что все, как бы, на карантине. И мы, собственно говоря, тоже. Но мы сделали свадьбу в Таиланде. Раз. Сняли клип. В жилям переглядів, клип маємо. На минуточку. Переехали в хату. Да. Приехали в будинок. І купили собаку. Тому, типу, якщо ви хочете дізнатися, чим ми займаємось на карантині, в нас, повірте, от стільки справ. Зая, вирубай. Я серйозно говорю, прикинь, Зая, вирубай. Та щас, ну я реально не мог это довго пройти, тут на фонарь, короче, раз, і оказалось, що ця движуха спрятана під бочками. Да мені пофіг, я це чую кожен день. Під бочками, поэтому... Мені пофіг, вообще. Подожди, как бы, ну, стояночка, давай, не исполняй. Щас воно подгрузиться, і от буквально чуть-чуть. Секунд 17. Ну, по-перше, це готовка, тому що доставка не працює. Да. Постійно щось готується. Я вже, чесно кажучи, трошки в шоці. Я скоро вже першу зірку Мішлен, да, можу спокійно собі. І після першу, і останню сразу. Вона як би така, да? Слышиш, тобі ще не подобається, як я готую? Да ні, все дуже хорошо. Ти вчора чувака і казав, що огонь. Прибирання, бо постійно срач. А срач тому, що в нас тепер собака. І вона реально срет. Що за, як мутьє полов проходить? Прибираємо на карантині разом з родиною, так? І, в принципі, в домі треба прибирати, тому мамка закатує рукава і камон. Зая, що ти балдієш, я не зрозумів. Уборка вже зроблена, або що? Так, спокійно. Все правильно, руки, давай. Що там мама розслабилась? Так, дальше что? Давай, продолжай нахваливать ну, себя. Ну так что нахваливать? Ты тоже помогаешь? Такое впечатление, да, что вот я, как говорится, байдыки бью, ребята. Между прочим, за посуду отвечаю я. В этом доме отвечает Сергей. Что, нормально посуда, да? Там, да. Старичок. Что-то какая-то подстава. Подстава, да? Ну так, а что ты думаешь? Нет. Карантин, мать его. За гуляние с нашим псом, с этой адской гончей, тоже отвечаю я. Показать вам адскую гончу? Вот она, адская гонча. Рокки, скажи всем привет, я злой псина злая. Что ты, хулиганье? Хулиганье. Мы дохера жерем, не займаємося спортом, не читаємо книжки, як всі типа умники зараз. Ми читаємо книги, там всі діла. Нема часу, ребятульки. Радіо, ефіри, зйомки, все продовжується. Активно ведемо соцмережі, Мамаріка Офішл, Серега Середа, інстаграмчики і всі діла. Коротше, ми проводимо время з пользою. Да. Мийте руки, мийте хвіст, їжте вітаміни, вдягайте маски, бережіть себе і повірте, на карантині завжди є чим зайнятися, було би бажання. Забули сказати, ми даємо онлайн-концерти безкоштовно для того, щоб підняти бойовий дух нашої підписоти, да? Да. В нашому домі, прямо сьогодні був концерт. Я в этом видео для того, чтобы просто сказать «да». Я свою миссию выполнил, все, погнали. Песни поем! Все, снято, спасибо. Вива ла вива, вива Виктория.